Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Сакі-4 чи Новофьодорівка аеродром – це основний аеродром бомбардувальної авіації Чорноморського флоту. І, власне, ті вибухи, які відбулися на ньому, це значить, що певний час точно ворог не зможе ті ракети і бомби, які вибухнули в Криму, скинути на наші міста, на наші села. Не зможе штурмувати наші війська на півдні. І це плюс. І взагалі ці випадкові, так скажемо, вибухи, вони вкладаються в цілому в ту систему, в стратегію ураження противника на всю глибину його насупальних порядків, які здійснюють наші Збройні Сили вже протягом щонайменше декількох тижнів на півдні. Уражають склади озброєння, уражають склади боєприпасів, уражають командні пункти противника. Отже, незалежно від того, що стало причиною цих вибухів, нема сенсу гадати, чи це Грім-2, чи це Хаймарси в варіанті Атамак, чи це безпілотники дрони. Головне, що ворог зазнав серйозні втрати, і це вплине і на перебігу бойових дій на півдні. З іншого боку, це серйозна перемога, серйозна подія, ну, певна, як потоплення Москви свого часу, така геополітична і емоційна України над Росією, власне кажучи, росіянам вкотре нагадали, що природа нагадала, що Крим – це Україна. І тут в цьому контексті слід нагадати, що буквально позаминулого є неділі в Російській Федерації відзначався День військово-морського флоту, а в Севастополі вперше за багато-багато років цього не відбулося. Чому? Тому що вранці на День флоту в штабі флоту чи перед штабом флоту щось дуже потужно вибухнуло. І керівництво Севастополя, керівництво Криму вирішили, що проведення святкових заходів в Севастополі буде недоцільним. Отже, росіяни бачать, що ми маємо довгу руку, можемо дістати їх в Криму, і, власне кажучи, Криму слід приготуватись. Це ланки однієї тактики Збройних сил України, ураження противника на всю глибину побудови його оперативних порядків, знищення складів боєприпасів, знищення складів ГСМ, знищення пунктів управління противника, руйнування його ланцюжків логістичних з метою знекровити. Це такий паралель з подіями березня-квітня, коли ворог саме через зламані ланцюги забезпечення тилові комунікації був вимушений залишити північний схід України. Зараз відбувається те ж саме, але іншими засобами, в іншій обстановці. І цілком можливо, що командування Збройних сил України веде до такого відносно малокровного способу звільнення наших територій. З моєї точки зору, це моя особиста думка, це створений прецедент. З точки зору російського законодавства, Конституції, була атакована територія Росії. Ми не кажемо про те, що Крим – це Україна, це зрозуміло. Але була атакована з їх точки зору територія Росії. І мені цікаво, як це недоміркувате керівництво російське, як воно на це відреагує. Насправді воно повинно відреагувати оголошенням війни. Ну, от якщо брати їх законодавче поле. Але вони, з моєї точки зору, проглотять це, якісь версії розповідають. І якщо б не було ще атаки в Генічеську, то можна було б казати, що це випадковість. Але вже всім на Росії зрозуміло, що українці йдуть в наступ, вони йдуть виборювати своє, Крим, Донеччину і Південь
Вже тиждень в мене з'явилось таке відчуття, що стратегічна ініціатива належить Україні. Не Росії, Київ за два дні, а Україні. Дуже виважено діє наше командування, я вважаю, тому що знищують логістичні потоки, знищують склади з боєкомплектами, і ми це одразу відчуваємо, ну, навіть безпосередньо і в Миколаєві. Останніми днями були знищені системи протиповітряної оборони. Значна кількість, величезна кількість російських систем протиповітряної оборони була знищена. І ми просто от бачимо, як точність якихось наводок ракетних обстрілів, вона зменшилась в Миколаєві. І точність зменшилась. Вони стріляють зараз по околицях Миколаєва. В дивних таких місцях, де нема військових, от, наприклад, селище на південь від Миколаєва, селище Галицинове, там чудовий ліс. Ну, вчора спалили. Навіщо, не зрозуміло. Там близько глиноземний завод, але там нікого, нічого нема. Навіщо вони стріляють по дачах, це, ну, нема такого якогось сенсу і розуміння. Я думаю, що вчорашня атака по цьому аеродрому викликала шок в вищому керівництві Російської Федерації. Тому що вони не сподівалися, що Україна може нести удар по тилах більше як за 200 кілометрів від лінії фронту. Тому думаю, це в першу чергу, що вони не знають, як реагувати. Ми ж розуміємо, що ця інформація в російському суспільстві викличе також шок. І навіть ті кілометрові черги, які зараз спостерігаються біля поки що цілого Керченського моста, це є тому підтвердження. Я думаю, що ця хвиля страху піде в Росію, і вони зрозуміють, що Україна буде воювати за свій кожен сантиметр і не зупиниться нічим, щоб звільнити свою територію. Я думаю, що цей страх піде в Росію, і ми, ну, ще поки що зарано говорити, як воно буде, ну, відбудеться, що відбудеться, які будуть дії. Але ми вже бачимо цю істерію, яка пішла, покотилася по Росії. Їхні центральні пропагандистські канали, які вчора не знали, як коментувати цю атаку України по військовому аеродрому, це ознака того, що вони були заскочені сподіванкою. І почекаємо, подивимося. А я думаю, що наші Збройні Сили нам ще неодноразово дадуть такий радісний момент, а для Росії ще неодноразово дадуть такий шок. Для того, щоб вони зрозуміли, з українцями не можна жартувати і треба віддати швидше українську територію. Немає значення, чи то хаймерси, чи то гарпуни, чи щось інше. Ознака того, що тепер Збройні Сили України мають можливість бити на таку дальню дистанцію. Наші міжнародні партнери, знаєте, важливо не що лише говориться, а в першу чергу, що робиться. І наявність в Україні сучасного озброєння, і це не лише треба говорити про вчорашню атаку по аеродрому у Саках, але також треба говорити і про знищені там кільканадцять станцій, оцих радарних станцій і комплексів зенітно-ракетних комплексів. Це ознака того, що наші партнери виконують свої обіцянки, дають Україні можливість захищати свою територію. І найважливіше, я думаю, що весь світ вжахнувся, вчергове вжахнувся після того, як були вбиті чи страчені, я би назвав, що страчені наші захисники Маріуполя, Азовсталі, яких те, що побачили ми в Оленівці. Тому думаю, що після таких жорстокостей зі сторони Росії, світ, думаю, вже зрозумів, що Україні треба допомагати всім, чим можна, і не обмежувати Збройні Сили України і сили опору для того, щоб Україна повернула свою територію. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.